Ми б'ємось за свою свободу, за свободу своїх дітей, а отже переможемо. Ми ніколи не забудемо те, що зробили наші предки у Другій світовій війні, де загинуло понад 8 мільйонів українців і додому не повернувся кожен п'ятий українець. А загалом війна забрала щонайменше 50 мільйонів людських життів. Ми не кажемо, можемо повторити, бо хотіти повторити 2194 дні війни може тільки божевільний, той, хто вже повторює сьогодні жахливі злочини гітлерівського режиму, наслідує нацистську філософію, копіює все, що робили вони. Він приречений, бо проклятий мільйонами предків, коли почав наслідувати їхнього вбивцю. А тому втратить все. І зовсім скоро в Україні буде два дні перемоги. А в когось не залишиться жодного. Перемогли тоді, переможемо і зараз. І Хрещатик побачить парад перемоги. Перемоги України.